Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У 80 людей на Тернопільщині виявили коронавірус за вихідні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За добу захворювання підтвердили в 5 людей. Дещо зменшився показник захворюваності на 100 тисяч, він складає 38,7. Пам'ятаєте, що він у нас сягав 40 і вище. Динаміка найбільш велика і значна – це по Кременцю, як ви чули, додавалося 30 випадків. В Кременецькому районі всього 110, з них по Почаєву, взагалі по Почаєвській ОТГ 78 випадків. Із 70 випадків по Почаєвській ОТГ 27 медичні працівники. Під підозрою, тобто не спростовані, але й не підтверджені, лишається 16 осіб. Загалом в області виявили 612 випадків коронавірусу, розповів Володимир Паничев. Із хворих 583 дорослих та 39 дітей. 70 жителів Тернопільщини вже одужали, 10 осіб померли. За ці вихідні в області від коронавірусу померли троє осіб, сказав Володимир Паничев. Це жителька Чернівецької області, яку лікували в Заліщицькій лікарні, жителька Почаєва та жителька Заліщицького району. Зареєстрований випадок смерті в місті Почаїв. Це людина віком 76 років з відповідною патологією, яка відноситься до патології ризику. Одна жінка, мешканка Чернівецької області, 72 років, яка померла в Заліщицькій ЦРЛ. І одна жінка з Заліщицького району, мешканка, власне, Заліщицького району, віком 70 років. Вони були попередньо госпіталізовані. Стосовно померлої в Почаєві, в неї був попередній діагноз пневмонія. Вона знаходилася на стаціонарному лікуванні 17 числа. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3629 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на COVID-19 та в кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно та вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. Два карантинні пости, які були на виїздах з Почаєва, розширили та перемістили на межах з Рівненською областю. Про це повідомив заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. Яка ситуація в Почаєві зараз, він розповів нам телефоном. Ми, зважаючи на критичний ріст захворюваності, вводячи певні заходи протидії поширенню епідемії коронавірусу, по-перше, вирішили максимально посилити заходи надзвичайної ситуації. А при позитивній динаміці протягом 5 днів ми звертаємося до керівництва там обласного чи до верхніх ешелонів влад щодо посилення дієвих карантинних заходів безпеки по відношенню до мешканців Кременецького району. Вчора рішенням комісії ми розширили, зважаючи на те, що навколо міста Почаєв є села, в яких теж іде ріст, ми переносимо принаймні два блокпости на межу областей. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 175, у Кременецькому – 110, Шумському – 67, Бучацькому – 61, у місті Тернополі – 44, у Заліщицькому районі – 38, Чортківському – 37, Козівському – 23, Борщівському – 12, Теребовлянському – 9, Збаразькому та Лановецькому – по 7 хворих, Тернопільському – 6, Гусятинському та Підгаєцькому – по 5, Бережанському, Зборівському та Підволочиському – по 2 хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили 392 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 864 пацієнти одужали, померли 220 людей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій – 1375, далі йде місто Київ – 1220 хворих та Івано-Франківська область – 761. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 612 випадків. І найменше хворих у Луганській області – 29.
Справу тернополянина Володимира Букатки, якого поліцейські затримали за порушення правил карантину, продовжують розглядати в Тернопільському міськрайонному суді. Наших кореспондентів на сьогоднішнє засідання через карантин не пропустили. Нагадаю, перше судове засідання в цій справі відбулося 23 квітня. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Роман Грицак об'єднав адміністративні порушення, в яких обвинувачують Володимира Букатка. Це стаття 44 з позначкою 3 «Порушення правил карантину» та стаття 185 «Злісна непокора поліцейським» в одну справу. Володимир Букатка сказав на суді, що не визнає провини та вимагає скасувати постанову патрульних про адмінпорушення та визнати дії поліцейських протиправними. Також Володимир Букатка розповів, за яких обставин його затримали поліцейські. 6 квітня 2016 року о 7:30 вийшли з будинку по вулиці Корольова. Я мав супроводжу сестру до її будинку. З будинку ми присіли на лавочку поруч будинку на вулиці Корольова 10, щоб одягнути захисні маски, так як це рекомендовано МОЗ України. Оскільки ми ще не були в громадському місці, то вирішили це зробити поруч будинку. Маски були у мене в рюкзаку. Хочу зазначити, що маски, які в мене були, використовувалися протягом декількох днів, оскільки я не мав де та за які кошти купити маски, враховуючи дефіцит та ціни і те, що на даний час я не працюю. Тому навіть за наявності фізично цих масок, їх згідно з рекомендаціями взяти більше 2 годин не можна. Виготовляти маски я не вмію. Майже одразу до нас підійшли 2 поліцейських. Вони попросили надати їм мої документи, які посвідчують мою особу. Документи мої теж були в мене в рюкзаку. Я мав намір їх показати поліцейським, проте перед тим хотів уточнити їх дані та змінив з метою недопущення протиправних дій. Та уточнення, на якій підставі і на якій підставі мене просять мої документи поліцейські та що я накоїв. Отримавши відповідь патрульних, що вони виклик, по який телефоном надійшов поліцію, а саме розтування алкоголю з кількості 6 чоловік на дитячому майданчику. Я сказав, що нас лише 2, і ми нічого не розповідаємо, лише вийшли з будинку в справах. Після цього я попросив представитися поліцейських, щоб знати, з ким я веду розмову. Проте на мені заходні вимоги мені відмовили, сказавши, мовляв, ми ж походимо до поліцейських, і так зрозуміло, хто ми. Мене почали силами тягнути у автомобіль, на якому вони приїхали. Подальше мене було затримано та вже у відділку поліції на мене складено даний протокол без присутності захисника та не повідомляючи мені мої права. На судовому засіданні 23 квітня також переглянули відео з нагрудних камер поліцейських. Його ви зараз бачите на екрані. А це відео відзняте на мобільний телефон з квартири будинку, поблизу якого затримували Володимира Букатку. Обидва відео суддя долучив до справи. На судове засідання 23 квітня поліцейські не прийшли. Речниця патрульної поліції Катерина Басалига повідомила, що повістки в суд поліцейські не отримували. Нагадаю, Володимира Букатку затримали в Тернополі 6 квітня. Справу про перевищення патрульними Тернополя службових повноважень також розглядатиме Державне бюро розслідувань. Про це нам повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Це перевищення службових повноважень. Правозахисник Володимир Шевченко моніторить роботу працівників поліції під час карантину разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини. З 6 квітня до них надійшли 10 повідомлень про випадки можливих неправомірних дій поліції під час карантину в області. В Україні таких повідомлень станом на сьогодні зафіксували 104, каже Володимир Шевченко. Провідна неділя на Тернопільщині пройшла без порушень. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, біля 287 кладовищ області працювали 300 правоохоронців, які стежили за тим, щоб люди не порушували карантину та не створювали масових скупчень. Як розповів Сергій Крета, люди дотримувалися рекомендації не приходити на кладовища під час поминальних днів, тому адмінпротоколів ні на кого не складали. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17 годині.